жалко людей, але вже люди і проклинають це будівництво, бо вже на тому будівництві коляться наркомани, поломані забори, калічаться діти, бо ти дитину не прив'яжеш, вона лізе туди, полазити. Там ями стоять. Все. То я пропоную на рішення місцевої ініціативи, де є 323 підписи, були 25-го зборі, які забороняють будівництво на даному майдані, на частині даного майданчика, будівництво четвертої черги. Категорично проти такої ініціативи – Державний фонд сприяння молодіжному будівництву. Представники структури переконують, дана земельна ділянка використовується виключно за цільовим призначенням. А так як у держави немає коштів, просять їх виділити із міського та обласного бюджетів. Державні програми можуть фінансуватись з бюджетів усіх рівнів. І сьогодні, на сьогоднішній день, разом з обласною радою, я думаю, що можна віднайти 1 мільйон 400 гривень з міської ради і 1 мільйон 400 з обласної і завершити дане будівництво і зняти цю соціальну напругу. Скільки років? 5 років? 10 стоїть яма. І сьогодні звернутися до міської влади через 10 років сказати, що ми, вибачте, вкакалися, ви давайте підтирайте. Та згоди дійшли в одному – потрібно задовольнити інтереси обох сторін. Депутати запропонували дати доручення земельному фонду. Саме він має знайти хорошу ділянку в місті для забудовника, якого теж зобов'язались знайти. На земельній комісії ми будемо задати дане питання, допоможемо їм підшукати цю земельну ділянку, вивчити там по комунікаціям питання. І саме головне, що ми відійдемо від того, що зараз це питання треба узгоджувати з обласною адміністрацією, з фондом, а тут ви будете напряму вже з міською радою співпрацювати, і для вас буде це набагато простіше. Однак власники квартир по вулиці Гастело, 15, не дуже вірять міським можновладцям. Тому запропонували відтермінувати прийняття рішення та доопрацювати це питання. Дуже добре говорите, але я просто хочу вас попросити, щоб ви зрозуміли такий момент. Ми вже ходили до обласної ради, нічого не дочекались. Від фонду ми також нічого не дочекались. Тепер ви нам пропонуєте, давайте ми вас забираємо земельну ділянку, даємо комусь доручення, вони зроблять, знайдуть, заохотять інвестора, забудовника і все буде добре. Зробіть ці дві справи паралельно. Міські обранці запевнили, людей наодинці з проблемою не залишать. Гарантія тому – чесне депутатське слово. І більшістю голосів проголосували за будівництво спортивного майданчика на місці зведення четвертого будинку. Надія Білова, Володимир Паламар для Подільської панорами.